Сучасний комплекс спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з футболу відкрив свої двері в Ужгороді на місці будівлі покинутого вокзалу. Родзинка центру – музей футболу імені Йожефа Сабо. Відомий закарпатець – легендарна постать українського футболу, заслужений майстер спорту СРСР, заслужений тренер України. На урочистому відкритті присутній особисто. У 66-му году я вошел в список 22 лучших футболистов чемпионата мира 66-го года. То есть признавали. Жаль, что у меня тогда случился перелом вот голеностопного сустава. Я доиграл до конца. Ми завжди будемо раді вас тут бачити. Спасибо. Ваші додаткові принади, надбання також будемо приймати з великим задоволенням, щоб діти наші, які тут тренуються, бачили, хто розпочинав свій легендарний шлях саме тут, з цього місця. Йожеф Сабо все своє життя присвятив футболу, який представив у музеї. Каже, найголовніше, що держава визнала його заслуги. Хоча тут представлені не всі нагороди. Деякі медалі не знайшов удома, можливо, десь у дітей. Моя мечта, щоб діти приходили і смотрели. Вот. Не так для мене, а щоб вони примір брали, що був такий, є такий футболіст, який достиг і займатися серйозно, тому що бути професіоналом не можна просто як-небудь. А це режим, це ігрова дисципліна, в житті дисципліна, ні ночні гулянки, ні п'ють, ні курять. Центр та музей презентували у рамках програми «25 спортивних магнітів», що передбачає зведення в кожній області України не тільки сучасних комплексів, а також створення музеїв, присвячених відомим спортсменам певного регіону. За дорученням міністра спорту Вадима Гуцайта ми реалізуємо програму «Україна чемпіон», де створюються нові або реконструюються об'єкти, що існують, і створюються музеї олімпійської слави спортсменів, видатних спортсменів саме цих регіонів. Також на території комплексу футбольні поля як з трав'яним покриттям, так і штучним, тренажерний та гімнастичний зали, вуличні тренажери, майданчики з пісочним та терсовим покриттям, де зможуть тренуватися не тільки футболісти, а й легкоатлети. Крім того, на стадії реконструкції – реабілітаційний центр.